Вітаю, друзі! Це відео буде корисним для всіх, хто охоче скористається грантовими можливостями від Міжнародного фонду відродження. Адже відкрився новий грантовий конкурс і варто поспішити. Але перед тим обов'язково роз'яснити всі деталі участі в цьому грантовому конкурсі. І нам допоможе сьогодні справитися із цим завданням Дмитро Шульга, представник Міжнародного фонду відродження. Доброго дня, пане Дмитре! Добрий день! Перш ніж ми перейдемо, власне, до цікавинок про новий грантовий конкурс від Міжнародного фонду відродження, я закликаю всіх наших глядачів обов'язково додивитися це відео до кінця. Адже із перших уст від пана Дмитра ми почуємо деталі участі у цьому грантовому конкурсі і, можливо, навіть лайфхаки, як все-таки отримати грант від фонду відродження в рамках цього конкурсу. Ну і, звичайно, я закликаю підписатися на цей YouTube-канал, адже саме на ньому з перших уст від представників фондів та донорських організацій ви дізнаєтеся про найактуальніші грантові конкурси, взагалі про можливості від різноманітних фондів. Отже, якщо ви ще не з нами, підписуйтеся. Добре, пане Дмитре. Таке інтро затяжне, але мушу пояснити аудиторії, навіщо ми працюємо. Допомагайте нам роз'яснювати, власне, як скористатися грантовими можливостями в рамках цього конкурсу. Що це за конкурс? Яка його мета? Конкурс називається «Цифрова інтеграція до ЄС». І, власне, самої назви зрозуміло, що мета його – це посилення ролі, голосу і спроможності громадянського суспільства, впровадження європейських норм, підходів, практик, регулювання цифрового розвитку в Україні на виконання угоди про асоціацію з ЄС. Тобто це спрямованість на гармонізацію українського законодавства з правом ЄС і інтеграції України до ЄС саме в цифровій сфері. Угу. Ну, з самої назви зрозуміло, про що цифрова інтеграція до Європейського Союзу. А от, власне, для кого буде актуальним цей грантовий конкурс? Хто може скористатися ним, аби свої ініціативи впровадити в життя? Тут, по суті, у нас немає якихось обмежень для будь-яких організацій громадянського суспільства. Тобто у нас в конкурсному оголошенні ми визначили, що це і громадські організації можуть бути, і різноманітні спілки, асоціації, товариства, інші об'єднання, які зареєстровані відповідно до українського законодавства, як неприбуткові або благодійні організації. Тобто досить широкий спектр організацій, які можуть подаватися. Це вже добре, але зараз зорієнтуйте аудиторію, на які все-таки активності можна просити кошти у фонду від відродження в рамках цього конкурсу, адже назва інформативна, але все-таки як можна скористатися цим грантовим конкурсом, на які активності? Ну, дивіться, давайте дійсно детальніше тоді про пріоритети конкурсу, які активності, які напрямки. Тобто ці конкурсні проекти мають передбачати або можуть передбачати різну інформаційно-просвітницьку або громадську адвокаційну діяльність, аналітичну діяльність, організацію певних заходів, обговорень, публічних дискусій і так далі за кількома визначеними нами в конкурсному оголошенні пріоритетами, тобто напрямками. Перше – це моніторинг адвокації виконання додатку 17.3, якщо бути точним, про телекомунікаційні послуги. Це додаток до угоди про асоціацію саме стосовно цифрового розвитку. І він передбачає такі питання, як і телекомунікації, електронну торгівлю, інформаційне суспільство, цифровий розвиток. Тобто це фокус на цей додаток, на його виконання, моніторинг адвокацію виконання. Другий напрямок, другий пріоритет – це аналіз викликів державної політики, публічна дискусія з зацікавленими сторонами, пошук шляхів дальшої, глибшої інтеграції України до єдиного цифрового ринку ЄС. Зокрема, в контексті того, що зараз йде дискусія про оновлення угоди про асоціацію, отже, саме які тут є можливості і потреби для оновлення угоди про асоціацію саме в цифровій сфері, це наступний напрямок. Третій напрямок – це громадська експертиза і підтримка просування укладання угоди з ЄС про взаємне визнання електронних довірчих послуг. Ну, можливо, для нефахівців все не дуже відомо питання, але для тих, хто слідкує за діалогом з ЄС в цифровій сфері, то відомо, що у нас є зараз така вже дискусія. Це угода про взаємне визнання електронних довірчих послуг, яка забезпечить фізичним і юридичним особам
двох сторін взаємне визнання їхніх засобів електронної ідентифікації, і це насправді ну, полегшить життя для багатьох контрагентів, для бізнесів і для, ну, по суті, широкого кола осіб, якщо у нас буде така угода. І четверте і п'яте. Четвертий пріоритет – підвищення обізнаності про історію успіху участі України в програмах ЄС з цифрових інновацій, ті, які зараз вже відкриті для України, і адвокація ширшого використання цих можливостей, тобто, щоб про них більше, власне, знали і більше їх користувалися. І п'ятий пріоритет – це просування європейських практик прозорості політичної реклами в інтернеті і реагування на загрози використання цифрових технологій для втручання в політичні процеси, громадську думку і так далі, те, про що зараз багато говорять і не тільки у нас, а також і в Європі. Оце п'ять пріоритетів, які ми визначили для цього конкурсу. А ви зараз зачитали саме пріоритети, і я точно знаю, що багато і громадських організацій, і бізнес-ініціатив, власне, яким ви надали право подавати заявки на цей грантовий конкурс, у них залишається ще ряд запитань, як можна свою діяльність повсякденно, можливо, підсилити, додати, скориставшись цим грантовим конкурсом. І для того, щоб підказати їм, я вас зараз попрошу буквально по кожному пріоритету навести декілька простих прикладів. От як ви бачите, які можуть бути проекти? Можуть бути. Звісно, що це не вичерпний перелік, тому що ви даєте свободу рухатися в рамках ваших пріоритетів. Але все-таки направте, спрямуйте аудиторію. Про що мова може йти? От читайте, перший пріоритет. Ну, я насправді також трошки почав спрямовувати, коли прочитав, тому що я трошки ще прокоментував деякі з цих пріоритетів. Mm-hmm. Але, по-перше, давайте детальніше все-таки. Ну, конкурс доволі складний для розуміння аудиторії. Так, конкурс орієнтований на те, що це буде подаватися аудиторія, яка в темі, яка розуміє, про що йдеться тут. Дійсно, не для тих людей, які тільки відкривають для себе цю тему. І у нас насправді вимога. Власне, одна з вимог до проєктних пропозицій полягає в тому, що зміст проєктної пропозиції, тобто в самому описі її, має містити стислий попередній аналіз проблеми, що засвідчують обізнаність апліканта з тематикою конкурсу, з тематикою проєкту. Тобто тут вже має бути визначено в самому описі, трошечки на початку, коли йдеться про опис контексту, аплікант має розписати, що він знає про цю проблему, зокрема позиції органів влади, групи інтересів, які стани дискусії, які є в Україні, може в Європейському Союзі про те чи інше питання. Тому ми дійсно орієнтуємося на те, що цей конкурс, він, ну, не такий, якби, як це сказати, це дійсно певна фахова спрямованість, тут досить такий галузевий. Да? А другий момент, все-таки це не для, як ви сказали, бізнес-ініціатив, це конкурс, який спрямований. Тобто учасниками можуть бути громадські організації, неприбуткові організації. А партнеритися ким можна? Так, звичайно, вітаються, коли це партнерство з бізнесом. Можуть брати участь, наприклад, бізнес-асоціації. Ми знаємо, що багато з них, власне, навіть більшість, я думаю, зареєстровані як формально, з формальної точки зору, як громадські організації. Тому, власне, якраз дуже добре було б, якби у нас були такі проєктні пропозиції, які передбачають такий крос-секторний підхід, співпрацю з різними зацікавленими сторонами, з бізнесом, з владою, звичайно, і так далі. То, власне, я тому і назвала бізнес-ініціатив, тому що знаю, що в пріоритеті все-таки крос-секторальність, тобто поєднання. Абсолютно. Громадський сектор і бізнес. Абсолютно. Тобто, якщо прокоментувати трохи ще раз про пріоритети, тобто, звичайно, якщо ми говоримо про додаток 17.3 про телекомунікаційні послуги, виконання угоди про асоціацію в цій частині, то, звичайно, що як мінімум цікаво було б, щоб хтось моніторив виконання цього додатку. І я думаю, що, скоріш за все, у нас будуть такі пропозиції, я думаю, які будуть передбачати, пропонувати проєкти з такою діяльністю. Ну і, звичайно, я думаю, що насправді, напевно, всі ми підходимо з того, що моніторинг, заради моніторингу це нікому не потрібно. Потрібно не тільки моніторити, а, власне, адвокатувати, тобто намагатися підштовхувати, щоб він виконував, ну, те, чи будь-що виконувалося, не тільки ми про нього моніторили. Коли ми говоримо про другий пріоритет – аналіз викликів державної політики, публічна дискусія про шляхи глибшої інтеграції України до єдиного цифрового ринку, то тут, ну, власне, мені здається, що було б дійсно цікаво, якби у нас були проєктні пропозиції, які передбачали би, ну, дійсно такі фахові дискусії. Саме дуже добре було б дійсно з зацікавленими сторонами, з різними секторами, з бізнесом і
фахівцями з різних сторін про те, куди нам далі рухатися, крім і глибше рухатися, крім того, що у нас вже визначено в угоді про асоціацію станом на зараз. Ми чуємо, ми бачимо, що в Європейському Союзі насправді цифровий ринок розвивається дуже сильно, і це зараз одна з пріоритетних галузей для розвитку, яка визначена в Європейському Союзі. І ми теж кажемо, що у нас теж там і певний потенціал в Україні серйозний є. Є фахівці, є IT-сектор дуже сильний. Але як це все трансформується, чи можна його трансформувати в тому, щоб ми би дійсно інтегрувалися до ЄС саме в цій сфері, більше, ніж це зараз визначено в нинішніх угодах. Оце було б дуже цікаво, якби хтось би зміг провести такі дослідження, дискусії, власне, знову ж таки, залучив би різних сторін до цього. Тобто це створення дискусійного майданчику з більш глибоким вивченням ситуації і залученням до цієї дискусії представників різних галузей, можливо, секторів, так? Так, оце було б дуже цікаво, якби хтось би міг таке дійсно на якісному рівні запропонувати. Uh-huh. Третій пріоритет, якщо ми говоримо про конкретно про угоду про взаємне визнання електронних довірчих послуг, я теж знаю, що дискусія про цю угоду, вона вже може другий чи третій рік триває, після того, як у нас було прийнято відповідне законодавство, яке передбачає підґрунтя для того, щоб ми поставили це питання з Європейським Союзом на дискусію. Я знаю, що вже певна громадська фахова дискусія, вже певна з цього приводу вже навіть існує. Mm-hmm. І було б цікаво, щоб власне це просто, нарешті, скажімо так, отримало додатковий поштовх, і щоб це вже ця дискусія, власне, приводила до якогось результату, тобто до того, що ця угода нарешті була би підписана. Тобто ясно, що ми орієнтуємося тут на те, щоб та фахова громадськість, яка може долучитися в конструктивному плані тут до того, щоб підштовхнути, дати певний імпульс, щоб ця дискусія нарешті була результативна. Які це проекти ви бачите в рамках цього пріоритету? Це, власне, якраз можна було би мати такі проекти, які передбачали би певну аналітику, тобто що нам ще потрібно для того, що Україні, що нам треба ще потрібно зробити для того, щоб виконати всі вимоги, які тут потрібні для того, щоб укласти цю угоду, донести власне цю інформацію до наших органів влади, донести до Європейського Союзу, можливо, якщо потрібно якусь інформацію, якщо можливо вони не дуже ще обізнані з тим, як у нас на практиці це імплементовано, чи навпаки якісь проблеми додаткові ще існують, на які треба звернути увагу. Тобто ця додаткова угода, оця от така специфічна, да, вона теж ставить певні вимоги. Тобто Україна має в цьому плані виконати вимоги європейського законодавства. Перше питання номер один, чи Україна вже виконала ці вимоги? Як на це дивитися? Можна з різних боків, можна знову ж таки дивитися це суто формально, можна дивитися, скажімо так, більш реалістично, чи воно імплементується на практиці і так далі, чи Україна відповідає, чи ні. І знову ж таки, може бути ситуація, коли Україна справді вже багато що зробила, Європейський Союз ще досі, наприклад, вагається і ще не має повної інформації для прийняття рішення. Тобто тут насправді потрібна аналіз і комунікація, я думаю, з двома сторонами, як і в багатьох інших прикладах нашої дискусії з Європейським Союзом по різних секторах. Тут треба розуміти і стан справ в Україні, і розвиток в Європейському Союзі, які вимоги є з боку Європейського Союзу. Якщо говорити про четвертий пріоритет, то це тут простіше, тому що тут, скажімо так, це програми ЄС з розвитку цифрових інновацій, які для Європейського Союзу в першу чергу відкриті і підтримують власне різноманітні інноваційні речі в контексті власне цифрового розвитку. Деякі з них передбачають можливість участі України, і власне нам було б дуже цікаво, якби ті громадські організації, ці фахівці, які знають про історію успіху, і час від часу якісь обривки інформації вони доходять, зокрема й до нас, про те, що там чи там є такі дуже класні приклади. Дуже було б цікаво, щоб, по-перше, про це більше знали, що це дійсно історія успіху, що це дійсно можливо, що Україна може брати участь в програмах цих і отримувати від того користі для себе, для свого розвитку, власне, для громад і для бізнесу. А, до прикладу, які програми маєте на увазі? В яких Україна може брати участь? Що потрібно промотувати? Я зараз прям назви не назву, але... Ні, без нас. Просто спрямуйте, де шукати і про що ці програми?
Ну, шукати, я думаю, ті люди, які мають історію успіху, вони, скоріше за все, обізнані, де ці програми існують. Тобто йдеться не про те, звичайно, щоб хтось відкривав для себе з нуля, скажімо так, якісь речі. Тобто певні можливості закладені, безумовно, в, наприклад, в програмі «Горизонт» Європейського Союзу, які, ну, це в широкому сенсі різні проекти стосовно науково-інноваційного розвитку, але там є також і про цифрові інновації. І вона досить давно вже відкрита для України. Є інші програми специфічні для цифрового розвитку. От, власне, про деякі з них в Україні мало знають, але я знаю, що, скажімо, є приклади, коли українці вже беруть участь, і дійсно часом навіть ми, навіть там ті фахівці, які намагаються слідкувати за тим, що у нас з Європейським Союзом відбувається там чи там, не завжди знаємо, що насправді ми вже багато в чому успішно співпрацюємо з Європейським Союзом в різних сферах. І от, власне, такі історії... Дмитре, уточню, добре. Це було б дуже цікаво. Тобто варто в рамках цього пріоритету промотувати саме історії успіху? Історії успіху, які чи показують... можливості цих програм? Йдеться, ну, скажімо так, йдеться про можливості, звичайно, але щоб показати, треба теж... Через історію успіху. Треба розуміти, що, мені здається, ну, у мене така думка, можливо, ви не погодитесь, мені здається, що все-таки у нас є розуміння, що можливості теоретично багато, але що практично ними можна скористатися, що це дійсно реальні можливості, оце часом те, чого не вистачає, мені так здається, в наших інформаційно-просвітницьких наших проєктах, коли говорять виключно про якісь, ну, скажімо так, абстрактні теоретичні речі. А коли є практичні приклади, які підкріплюють, що дійсно це можливо, що дійсно це реально, що українські, є вже навіть українські кейси, коли це використовується. Оце надзвичайно, мені здається, ну, більш, скажімо так, сприймається публікою, сприймається аудиторією. Все максимально інформативно пояснили на четвертому пріоритеті. Переходимо до п'ятого. Ну, і п'ятий, ну, п'ятий, мені здається, досить зрозуміло. Тобто тут йдеться про ці нові виклики в... втручання в політичні процеси громадської думки, про які ми, ну, багато і чули, і, в принципі, думаю, знаємо. І в Європі, і в Україні це актуальні проблеми, і не тільки у нас, і в Америці, і так далі. Про що, ну, тобто, тут насправді йдеться про те, що в першу чергу, що мені здається достатньо очевидно, що можна робити це, як ми визначили, просування європейської практики прозорості політичної реклами в інтернеті, тому що в Європейському Союзі зараз дійсно прийняті певні настанови і вимоги по тому, як реклама в інтернеті має, власне, позначатися, що це політична реклама, що це хто, власне, її замовляє. І так далі. Які це можуть бути проекти? У нас поки що цього немає. Це можуть бути, ну, власне, як мінімум, це можуть бути інформаційні проекти, які, власне, пояснюють, які є тут європейські вимоги, які пропонують органам влади нашої прийняти відповідні пропозиції до оновлення законодавства українського, для того, щоб воно відповідало. Для розуміння, у нас нема тут зобов'язань, тобто це в угоді про асоціацію, звичайно, ніяк не прописано, чи в якихось інших угодах. Але якщо ми вважаємо, що це краща практика, яка в Європейському Союзі уже, от, власне, деякі речі впроваджені, то ми можемо дивитися на ці кращі практики і їх адаптувати до себе, власне, от пропозиції, як це зробити, знову ж таки, зважаючи на всі особливості нашого контексту, зважаючи на те, що певне регулювання можна просто його там, сказати, переписати, але треба, щоб його, щоб воно працювало на практиці, а не просто було, ну, якби, щоб там не було можливості легко обійти і так далі. От це потрібно проаналізувати, це потрібно комунікувати, донести, ну і так. З приводу сум грантів, які можна отримати в рамках цього грантового конкурсу? Так, по розмірах гранту. У нас загалом у нас визначена мінімальна сума, можливо, максимальна і оптимальна. Мінімальний розмір гранту – це 100 тисяч гривень. Максимальний розмір гранту – це 900 тисяч гривень. Ну, і ми орієнтуємося на те, що середній, тобто оптимальний розмір гранту, який у нас може бути в рамках цього конкурсу, це так між 500-600 тисяч гривень.
Ну, тобто ми ще запитання так, в контексті. Скільки проєктів ви плануєте підтримати в рамках цього грантового? Ну, зважаючи на те, що у нас загальний бюджет це 2 мільйони 600 тисяч гривень, ми так орієнтуємося, що у нас 5-6 проєктів ми очікуємо на в рамках цього конкурсу, які ми могли б підтримати. Ну, якщо орієнтуватися на середні суми. Да? Звичайно, зрозуміло, що якщо може бути менше, може бути більше, тому, відповідно, можемо мінятися. Окей. Ну і важлива інформація для аплікантів, для тих, хто вже сьогодні задумується про формування пакету документів, про заповнення аплікаційної заявки і так далі. Ви вже кілька хвилин тому назвали один із основних вимог до аплікантів, одну із основних вимог до аплікантів – це викладення, власне, свого досвіду в цій темі. Да? От це особлива вимога. Які ще є особливі вимоги в рамках цього грантового конкурсу? Небагато, насправді, особливих. Тобто вони достатньо загальні, стандартні. Тобто перше – вимога, яку я, ну, настанова, яку би, чи рекомендація, яку я хотів би, щоб всі звернули увагу, це те, що дійсно тематично проекти мають орієнтуватися на завдання, на пріоритети цього конкурсу. Тобто ми будемо, звичайно, дивитися на це, і якщо проект не відповідає тематично пріоритетам конкурсу, то про що далі мова. Щодо змісту, щодо аналізу проблеми, я сказав. На що ще орієнтуватись? Багато хто може запитати про максимальний термін реалізації проєкту. Я хотів би звернути увагу, що тут максимальний термін реалізації проєкту не більше, ніж 12 місяців. Mm-hmm. Причому, що планувати проєкти варто, тобто, здається, вони запитали про дедлайни, я думаю, це важливо насправді. Дедлайни в кінці. Окей, хорошо, добре. Тоді про дедлайни я ще скажу. Mm-hmm. Тоді, значить, стосовно вимог, і, скажімо, ну, можливо, краще про критерії тоді скажу деякі для відбору, на що варто орієнтуватись. Тобто критерії достатньо стандартні, тобто і, власне, на що варто орієнтуватись аплікантам. Знову ж таки, змістовна відповідність тематична, обізнаність тематикою проєктної пропозиції, переконливий попередній аналіз проблеми. Другий критерій – це логічна побудова проєкту. Ну, зрозуміло, що від мети до завдань, плану дій, результат. Третій критерій – це ефективність діяльності, тобто, власне, що за практичні результати очікуються на виході. Також окремий критерій – це організаційна фінансова спроможність організації і організації партнерів, якщо долучаються, що, знову ж таки, як я вже, здається, казав на початку, вітається. Uh-huh. Якщо проєкт передбачає широкі партнерства, це, звичайно, тільки плюс. І, звичайно, адекватність бюджету, тобто фінансовий критерій, відповідність бюджету змісту проєкту умовам конкурсу. Ще раз скажу, що ми дійсно вітаємо ті проекти, які передбачають широкі партнерства. Тобто, якщо це йдеться про залучення організацій інших профільних організацій, фахових, міжсекторальної співпраці, тобто з іншого сектору, там, зокрема, бізнесу, органів влади. Якщо це партнери з країн ЄС, це теж вітається, звичайно, тому що, ну, власне, це тематична спрямованість конкурсу. Чим необхідно підтвердити партнерство? Немає дуже там, скажімо, специфічної якоїсь вимоги. Тобто, це, ну, тут якби. Це може бути і меморандум, і намір про співпрацю, може бути звичайна угода, так? Тобто це вільно на вибір аплікантів. На вибір апліканта, да, так, щоб це було зрозуміло, що є підтвердження, це не обов'язково там треба, не знаю, підпис печатки і так далі з печатками крові. Фінансова участь партнерів і власний внесок апліканта передбачається? Вітається? Вітається. Спеціальних вимог по співфінансуванню у нас немає, але вітається. І, до речі, ще одна важлива річ, я скажу, забув про неї сказати, про щодо бюджету. Навіть дві речі. Одна річ стосовно бюджету, на яку хотів би звернути увагу, це якщо проєкт подається на суму більше 500 тисяч гривень, то коли пропонується оплата праці, послуг керівника організації, керівника проєкту, головного бухгалтера, uh-huh. то, власне, у нас тут є вимога, що для таких проєктів, які ми вважаємо великими, більше 500 тисяч гривень, то, власне,
вони, ці особи, не мають отримувати оплату як ФОПи. Тобто вони мають отримувати оплату праці як за угодами ЦПХ, а не оформлюватися як ФОП і отримувати оплату послуг. Це специфічна вимога для таких проєктів, які більше передбачають бюджет, ніж 500 тисяч гривень. Ну, а детальніше про грантовий конкурс глядачі можуть почитати в лінку в посиланні під цим відео, звісно, на сайті Міжнародного фонду відродження. Перше джерело завжди інформативне. На завершення про дедлайни. Доколи варто поспішити, аби встигнути подати заявку на цей грантовий конкурс? Дедлайн для цього конкурсу 15 жовтня, 14.00, навіть якщо бути точним, за кільким часом. Подається в форматі в електронному вигляді на сайті Фонду відродження. Ну, власне, якщо ви пройдете за лінками, ви побачите, як це робиться. Знову ж таки, прохання не відкладати все до останнього дедлайну, тому що в останній день, в останню годину, напевно, буде багато подавачів і буде система, можливо, може бути перевантажена. Щоб уникнути цього, будь ласка, робіть це заздалегідь. Тим більше, що система дозволяє поступово робити цю заявку. Тобто можна її не робити одразу від і до, а можна йти покроково і потихеньку її доповнювати, працювати над нею з допомогою нашого сайту. От бачите, от і лайфхаки вам, шановні глядачі, від представника фонду відродження Дмитра Шульги. Пане Дмитре, вам дякую за таку конструктивну, інформативну нашу зустріч. Спасибі вам, дякую. Надовго не прощаємося, адже Міжнародний фонд відродження підготував ще декілька актуальних конкурсних програм, тому ви, шановні глядачі, підписуйтеся на наш YouTube-канал, щоб не пропустити жодного інтерв'ю про актуальні грантові можливості. З вами прощаюся, Дмитре, ненадовго. Всього доброго і дякую вам за зустріч. Побачення. Всього доброго.